Батьківщину. Ми – учні комунального закладу, герої Радянського Союзу імені Івана Івановича Протопопова. Сердечно вітаємо вас із Днем Збройних Сил України. Бажаємо здоров'я, щастя, благополуччя та родинного затишку. 6 грудня на порозі. Привітання вже в дорозі. Побажати хочу я щастя, миру і добра. Служба, щоб була легка, без війни, напруги і зла. Ми пишаємося вами, українськими синами. Ви – це доблесть та відвага, армії українські слова. Ви – наші захисники, опора держави, спокій наших осель, спокій близьких у ваших надійних руках. Ми щиро вітаємо вас зі святом і говоримо. Повертайтесь, будь ласка, живими. Я прошу, небагато і немало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Щоби я не закрив від біди над тобою, розставивши крила, і щоб куля ніколи ніде не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайтесь, будь ласка, живими. Батьківщина чекає на тебе. Цей день ми бажаємо Богу всього найкращого і даруємо яблуню огородцю. Зі святом!